Гісторія Гомельського району починається у далекім минулому, а чим у приватності свідчать шматлікі археологічні знаходки. Найбільш старожитне з них відноситься ще до 9-го тисячогоддя до нашої ери, а саме перші поселища знаходяться біля сучасних вісок Терешківчі, Васильівка, Романовичі. Днем народження сучасного Гомельського району лічиться снежень 1926 года, коли гэтая територія була передадена у состав БССР. То був непростий час. Адмова от новой економічної політики, ліквідація непісьменності і створення перших, поки ще нешматліких колективних господарок, Гомельський район і зараз з'являється орієнтованим на сільськогосподарчу витворчість. До речі, за весь час звання Героя соціалістичної праці тут отримали 18 чоловік, некілька тисяч мають працівні ордени і медалі. І гэта так само показчик ставлення місцевого населення для своих обов'язков. Сейчас самая неотложная задача – накормить людей. Накормить экологически чистыми продуктами. Это особенно важно для области. Гомельская овощная фабрика – одно из четырех хозяйств, объединившихся в агрофирму «Весна». В нее также входят совхозы «Восток», «Брилево», «Березки». Гомельський район і зараз з'являється одним з гарантів харчової безпеки регіону. Його доля у агульнообласному кроваї – 19%. На виставі, приміркованої до юбілею, уся виробляємо продукція – від ковбас, садовини і городини до різностайних консервацій. Суп «Брильово» – одне з старейших сільськогосподарчих підприємств району. І воно було утворено ще у 1921 році як воєнна господарка «Воєнгаз», а після закінчення громадянської війни перейменована у «Совгаз». Сьогодні «Брильово» працює по сусвітних технологіях і по шергу позицій з'являється лідером у Білорусі. Причим, не глядячи на досягнуті поспіхи, зараз тут кажуть об можливості поліпшення і гетих виніків. Поступають і нові гібриди, і нова техніка для обробки, і так далі, і так далі. Вона не стоїть на місці. Кожен рік щось совершенствується. За останні роки ми дуже багато працюємо на рішення полей. Це дає повну гарантію про будь-які погодних умовах, навіть неблагоприятних, отримати неплохий урожай. Основа экономики Гомельского района – сельская господарка. Эта ситуация, вероятно, захвается и в ближайшие десятилетия. Разом с тем, у Выконавчем комитете огучивают планы по больше активному развитию агроэкотуризма и подтримке приватных инициатив. Местознаходжение Гомельского района и преференции, которые предоставляет законодательство, позволяют реализовывать планы по створению на этой территории пляцовки по развитию недержавных предприятий. Гомельский район как бы престижный для развития предпринимательства, потому что существует ряд льгот для сельского жителя, а как бы тут можно назвать условно сельский житель, поскольку 5 километров от города Гомеля, это уже другие условия, преференции, ну и соответственно рядом огромный мегаполис, который можно свою продукцию продать. Олег Сентюров, Валерий Гопанько, телерадиокомпания Гомель.